Сьогодні у програмі гонорова волинянка, що вимагає до себе королівського ставлення. Я вже все, я вже хочу на ручки, навіть я б сказала на шийку. Та прагматичний луганчанин, для якого стосунки – це побут і розрахунок. Я чесний предприниматель. Зараз у мене около 3 точок, які приносять стабільний день. Чи зможе простий підприємець вдовольнити потреби вимогливої панянки? Якщо вона звикла до подарунків, може, я навіть її не потягну, я не знаю. Я влипла. А самотня принцеса нарешті усвідомити цінність почуттів, а не статків. Пила собі 18 шкіряні сапожки, бо мені під помаду не було сапожок. То нормально? Ну, почти. Я не люблю скупих чоловіків. Двоє з паралельних світів перетнуться у одруженні наосліп, аби створити нову родину. Мені приємно було дивитись на тебе, як ти це робиш вперше. Чи стане їм витримки почути одне одного? Навіть в жахливих кошмарах я не уявляла, що зі мною таке може бути. Я Олеся Матвієва, і зі мною, як завжди, найкращі експерти країни. Психолог Єгор Тополов. Лав-коуч Світлана Митрофанова та астролог Олексій Котенко. За правилами проекту, двоє незнайомців одружаться наосліп. Вау! 7 днів вони проведуть під одним дахом та за спільний бюджет. Аби вирішити розлучитись або ж сказати так одне одному та вирушити у романтичну подорож на двох, від туристичного оператора «Ідріска Тур» до Малаги, Іспанія. Це «Одруження на осліп» – твій другий шанс на щастя. Найдосвідченіші сімейні експерти беруться до роботи, а значить, два самотніх серця сьогодні знову отримують шанс віднайти кохання. Колеги, я хочу обратити внимание ваше на Руслана. По знаку зодіака он дева, но у него действительно мужской характер. Меня зовут Руслан. Мне 34 года. Сам родом из Луганска. Я частный предприниматель. Я начинал там, грубо говоря, со 100 долларов. Сейчас у меня около 3 точек, которые приносят стабильные деньги. Снимаю квартиру с другом детства. Вполне нормально уживаемся. Безусловно, хозяин по жизни. Человек, который зернышко по зернышко создает жизнь себе и своей семье. Привет. Привет. Руслан, какие в тебе очікування від проекту? Ну, действительно, да, может девушку найти. Но у меня так получилось, если девушка мне очень нравится, то я ей не нравлюсь. А если там мне не нравится, то я нравлюсь ей, получается. Ну, вот как-то так. У него есть недостаток. Он слишком суховат, эмоционально прежде всего. На самом деле Руслан очень чувствительный, но подавляет в себе эти чувства, и он их не умеет выражать. А в тебе уже есть опыт семейных отношений? Да, я был в браке 11 лет, получается. Почему вы разошлись? Работа, дом, работа, дом. Там она говорит, да я как рабыня, как служанка. Ну, я решил, что ей будет легче, ну, без меня. В разводе было самое трудное понять, что мы уже все не вместе и что мы уже чужие люди. Честный, хороший, добропорядочный мужчина, которому нужно помочь раскрыться. Потому что женщинам очень сложно его понять. Очень многих мужчин в нашей стране воспитывают в контексте того, что мужчина должен быть добытчиком. Но они не готовы давать чувственную сферу, они не готовы погрузиться в переживания, которые тоже могут быть радостные. Я хотел бы, чтобы мне помогли понять, почему я не могу до сих пор найти себе женщину, девушку, которую я буду любить. А для Руслана, чтобы максимально раскрыть его, я бы предложил Ольгу. Она львица, яркая, волевая, энергичная девушка. Меня зовут Оля, мне 32 года, я с міста Рівне. Останні 9 років я пропрацювала в ресторані офіціантом. Я насправді звикла сама себе забезпечувати і надіятись лише на себе. Ольга – self-made woman. Она знает уже четко, какого мужчину она хочет. Она ярко выраженный сангвиник. Я не думаю, что она такая сильная, как она хочет показаться.
Я думаю, что это определенная обманка, как результат травм, которые были. Як так сталося, що в 32 роки в тебе немає сім'ї? У мене були одні серйозні стосунки, про які я зараз шкодую. Я для тієї людини кардинально поміняла себе. Все отак для нього, як для Бога. А він то з перших днів сприйняв як належне. І я не бачила якоїсь дяки за це, абсолютно ніякої. Чому скінчились стосунки? І він підходить, хто ти така? Та ти взагалі тряпка. Мені світ обірвався переді мною. Я після цього перестала відкривати з чоловікам. Я, можна сказати, я ними користувалась. У Ольги Луна побеждена Сатурном, і це дає великі страхи, особливо в відношенні сімейної житті. Таких одиноких жінок дуже багато, які розчаровані і декларують все. Я більше не хочу. І з іншої сторони, дивляться романтичні якісь мелодрами, плачуть, заїдають стрес конфетами і мечтають о принці. Якого чоловіка зараз ти хочеш бачити біля себе? Насамперед, турботливого. І я так про це мрію, коли чоловік мені скаже, що маленька, хватить надриватись, давай я все сам вирішу. Можливо, це казково звучить, але я так цього хочу. Мені подобається Олька. І, може бути, наш Руслан і знайде к ній ключик, і зможе розтопити її обіжене, вже розчароване серце на даний етап. Совместимость астрологическая у них отличная. У них прекрасные перспективы, прекрасные исходные шансы. Руслан надежный, верный человек. У него нет намерений причинять боль. Для них действительно очень важно построить семью. Они здесь по-настоящему здесь для того, чтобы научиться любить и встретить свою вторую половинку. У них есть шанс быть прекрасной парой. Но шансом надо воспользоваться. Це запрошення на твоє власне весілля. Це тобі. Тримай. Спасибо. Прийдеш? Звісно. А можна крикнути? Давай! Тримай. Цим двом із самого ранку не до сну. Вони одружуються наосліп. Нареченого підтримує вірний друг. А от наречена у оточенні цілої групи підтримки. Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Я думаю, невеста буде красива. Да? Ти видел? Да, ну не видел. Ты же у нас красавчик. Спасибо. Мама, плачу, мама, ты же серьезно? Ну, ты же, я справді у цьому все, вже конец. Як то ж я не заміж іду одесі. Хорошо смотрится, да? Тут, мон, кажется, титечки, щоб не повилітали. Пиджачок. Мені подобається. Щоб не було тих неприємних таких несподіванок, і щоб не було цього голову. Няшно! Да, прийшло. Ну що, поїхали. Зовсім скоро Ольга та Руслан стануть чоловіком і дружиною. Про що вони думають у останні хвилини холостяцького життя? Як кожен з них уявляє свою майбутню половинку? Все нормально, я майже не хвилююсь. Мандраж такий грудний. Я дуже боюсь. Я от себе налаштувала, що я їду в казку. По-другому не буде, і мене там чекає принц. Хотілося б, звісно, щоб була дівчина хороша, красива прическа, наприклад. Сильно можна не накрашувати її. Мені чомусь здається, що він в брюках, обов'язково в брюках, і в піджаку. А далі просто щедрий, добрий, турботливий. Ну і такий, що мене побачить і зумліє від щастя. Обратили внимание, що Оля сказала перше качество, яке вона хоче від мужчини – щедрість? Да. Длительний опыт таких потребительських отношений дає о себе знати.
В урочистій залі уже людно. Рівненські дівчата на чолі з тещою напружено чекають на зятя. А майбутнє подружжя врегульовує останнє питання. До сімейного бюджету я покладу 1000 гривень. Дуже маю надію, що він положить туди разів 5 більше. Хоча б 5. Я наївна. Деньги я взяла 4000 гривень, получается. Заработал за последнюю неделю. Наш семейный бюджет. Часом надмірні очікування приводять нас до самотності. Та згодом ми вже й не сподіваємося на другий шанс. Вже за 1.5 хвилини двоє незнайомців одружаться наосліп, щоб знову випробувати долю. Привіт! Привіт! Вітаю тебе з твоїм весіллям. Спасибо. Як настрій твій? Нормально. Волнуюсь немножко. Нервуєш? Да, конечно. А чому нервуєш? Ну, интересно, как понравлюсь я невесте или нет. У мене є ще одна деталь, яка довершить твій образ. Я боюсь, що він виявиться черствим і грубим. А всього іншого я не боюсь, я вже доросла. Привіт! Привіт! Гарна, яка ти сьогодні. Дуже дякую. Я тебе вітаю з твоїм. Дякую. З ним твого весілля, це тобі. Як ти? Хвилююсь. Ну, бо це невідомість, бо я перший раз туди йду. Метелики, метелики, метелики зараз. Ну що ж, побачимось, коли ти вже будеш одружена. Подал руку ей, и она сжала ее, сильно сжала, волновалась, вздыхала, так делала, вздох за вздохом. Я відчула, як в нього тремтить рука. Думаю, боже, він живий, він емоційний, це вже класно. Шановні пані і панове, перед тим, як урочисто укласти цей шлюб, я б хотіла дізнатися, чи є ваше бажання стати подружжям вільним, щирим та взаємним? Так. Наречена? Так. Туда? Их волнение им даже мне передается. Не знаю, вот как вы ощущаете. Руслане, вы можете поднять фату и врешті-решт побачити вашу дружину. Спасибо. Мені було і страшно, і цікаво побачити його, але я того дуже боялася. Перше впечатлення, я немного розтерявся, якщо чесно. Я не зрозумів, вона мені понравилась чи ні. Акцентированный знак его гороскопе – это весы, а им свойственны именно впечатлительность и сомнения. Я дуже боялась одразу на него подивитися. Ну, я відтягувала цей момент. Я спочатку одним очком, потім іншим. Не відштовхнув від себе. Я не скажу, що сподобався, не відштовхнув від себе. Не зря вона переживала. Нормальна дівчинка, красива. Все нормально. Они очень хорошо смотрятся вместе, правда, красивая пара. Они еще этого не знают, но они созданы друг для друга. Віднині ви чоловік і дружина! Спасибо. На перший погляд нерозв'язний, такий скромний хлопець, високий, статний, красивий. Поздравляю вас. Спасибо.
Вони зовні ж схожі, насправді. Він такий стержень у нього відчувається, такий чоловічий, такий справжній. Те, що вона хотіла. Да. Я думаю, ми всі такі хочемо. Оля, Руслан, я вас вітаю. Хочу вручити вам ключі від будинку, де ви проведете наступні 7 днів свого сімейного життя. Але перед цим в мене є для вас сюрприз, який здавна традиційно об'єднує молоді українські родини. Когда маму я увидел, то есть я занервничал, получается, ну, заволновался. На счастье, на долю, на долгие руки. Мама, каравай. Этот момент был настолько сильный. Этот. Я почувствовал, что эта свадьба действительно настоящая. Ой, посипайте, посипайте, чтобы добро было. Жито, пшеница, всякую пшеницу. Я хотіла своє весілля в такому українському стилі, щоб з цим колоритом, з цими піснями, з цими обрядами. Мені це. Я ніколи не був за таким столом, не сидів ніколи з рушниками, з усім цим. Тобто для мене це було, ну, приємно, удивлений я був. Мірка! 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 Я не дозволяла цілувати себе по-справжньому, я не дозволяла цілувати себе в губи. Як? Ну як? Ну куди? Мені треба так уже влізти в душу, щоб я дозволила з собою, щоб я дозволила себе пригорнути чи себе поцілувати. Не мені потрібно в ньому бачити привлекательного для себе мужчину. Не мені потрібно цього захотіти, а він має влізти мені в душу. Тобто вона чекає ініціативу зі сторони мужчини, завойовує мене. Так. Да. Злагоди вам, діток багато. Багато діток. Сексу. Четверо, я вже чула. Що мені сподобалось з його поведінки на весіллі, так це коли я вставала і сідала, він обов'язково підсував мені стільчик. Я не знаю якихось правил етикету. Тобто стули то я знаю, підставляю, якщо треба. Звісно, вона мені понравилась. Я пытался за ней заботиться, то есть и все делать для неё. Дева очень внимательная, очень тактичная и очень заботливая. И это яркое проявление. Я почувствовал, что мне хорошо с этим человеком рядом, то есть я получаю удовольствие и меня влечёт к нему. В жахливых кошмарах я не уявляла, что зі мною таке може бути. Оце мене знімуть фату і накривають хусткою, все, я вже приречена, можна так сказати. І якось там чую, мама мені знімає фату, а ручки трусяться. Я думаю, Боже, скільки мама надії на це покладає. Які ж, як же, я влипла. После того, когда развелся, конечно, я знал, что у меня будет вторая свадьба. Ну что такая? Нет, я даже представить себе не могу. Олені весільні мрії сьогодні стали реальністю. Чи так само справдяться її фантазії з приводу подружнього життя? Попереду 7 днів, аби це з'ясувати. Когда мы зашли в дом, невесте понравилось все сразу. Она начала кричать, то есть я даже не успел ничего сказать. Мы тут живем целый тиждень. Я тут не буду жить, я буду сверху. Стояночка, давай мы про це потім поговорим. Класно. Таке велике ліжко. Таке велике ліжко і так тепло. Просто захотілося впасти на то ліжко і захропіти. Можна я тут буду спати? Ну не вмію я, не можу я отак от взяти, тебе перший день побачити і спати з тобою в одному ліжку. Якось воно ж большое. Я не вважаю правильним, що ми повинні, як муж і жена, спати в різних кімнатах і тим більше в різних етажах. Оля. Ну все, ну ти мій чоловік, ти маєш мене слухати. Ну, якщо чесно, я взагалі представляв, що я ляжем, я там навіть, може, обніму там і почувствую щось з цією дівчиною. Тобто я не буду приставати, але рядышком почувствовати чоловіка там. Я давно вже как бы не зустрічався, не було в мені отношень. Що там, не передумала? Я очень настаиваю. Мені нравится, що Руслан спрашивает у него все время разрешение. Ты не против, если я лягу здесь? Позволь мне просто быть рядом. И он так искренен в этот момент. Да, я еще полежу.
Лежишь много места. Ну ты глянь, ты там с краешку ляжешь. Я тут с краешку ляжу. Передумай, глянь, как я там буду мучаться, елки-палки. Там даже полностью в полный рост не ляжешь. Слушай, ты меня ведь не будешь, а я маленький. Башки, я не храплю. Лучше я. Почему она меня выгнала, я так и не понял, если честно. Оль, ты не передумал? Добра ніч. Мені неудобно тут. Я, мабуть, собі не дозволяла дати йому зрозуміти, що ще там два його оцих. І він може собі дозволити залишитись коло мене. Наступного ранку одразу взялись за написання статуту. Тут кожному є на чому наполягти. Так, ну що? Пиши глава сімейства, добитчик. Глава. Кушання, то ведь хто? Давай я головна по готовить кушать, а ти допомагаєш. Согласен. Умничка. Стірка, Оля. Прибирає в нас хто? Оля. А що це, тобі не здається, що Оля там забагато раз написано? Так от, Руслан написано, глава сім'ї. Цілий раз. Дуже боюсь побуту. Дуже боюсь. У мене земля з-під ніг іде, коли я чую, що побут – це щось таке побут, побут. А щось хороше. Ти во скільки любиш вставати? Я довго сплю. Довго спиш? Довго. До 7 утра. До 8? Плюс 3. До 11? Ні, себе. А утром як кушати? Ти зранку так нормально їсиш? Ну да. Можна перше, друге одразу. Можу дещо приготувати, але я не люблю цього робити. Якщо Русланчик стає перший, приготую Олі каву, і у Олі буде гарний настрій, тоді Оля піде, зробить Руслану сніданок. Чесно сказати, був в шокі. Хочеш, щоб чоловік тебе радував, на самом деле создай обстановку, щоб він це хотів. Или заведи себе раба. Так. О, гроші. На, тут дві конфетки. Іди, іди. Так, що у нас виходить? У мене 1000. Так, а хто веде бюджет? 4-5? Я. Ні-ні-ні-ні-ні. Бюджет веде Руслан. Ні, ти так сильно не пиши, там не нажимай на той фломастер. Где Руслан там? Заробляє. Ні, ну Руслан заробляє. Розпоряджатися грішми повинна жінка. Ну, все правильно. Ну, бюджет веде Руслан. Тобто я Руслану потім відчитуюсь. Ну, не відчитуюся, а сообщаєш. Руслан, ну така от біда, купила ні, ну, собі наприклад, 18 шкіряні говорити, сапожки, бо мені під помаду не було сапожок. То нормально? Ну, почти. Руслан Дєва, он очень рачительный, очень тщательный и очень экономный. Все расходы он пропускает через свой ум. Нужно или не нужно? И львица. Она не привыкла себе отказывать. Смогут ли они здесь найти согласие? Скільки в нас на сьогоднішній тиждень? 5000. З твоїми 5000? Так. Да. Хватить нам? На тиждень має хватити. Ну, я думаю, що вона думала, ну, ждала більшого, що буде більше грошей. Масштабні закупи – завжди випробування, а для щойно створеного подружжя – тим паче. Подивимось, як цей іспит складуть Ольга з Русланом. Ну що, з чого ми почнемо? У мене в раціоні повинні бути листя салата. М'яту. М'ята зачем? До чаю. Ні. І біді, все. І м'ят, і лимон, і все. А мені ще подобається, якщо воно з м'ятою. Вона не спрашивала, можна це брати, нельзя, тобто проти, я не проти. Тобто її це не інтересує. То, що їй треба, вона бере. А яблуки будемо брати? Не хочу яблук. Вона веде себе весьма егоїстично. Тепер мені все-таки потрібна та той гарбуз. Скільки? Він золотой, що ли? Оля, може, хватить, я вже їсти хочу сейчас. Цукерок треба взяти, щоб ти мені до кави приніс. Много не навалювайте. Вот эта дев'я придирчивость, вот эта дев'я бережливость, вот это даже мелочность, ну, берет она конфет больше немножко. Ну, ради бога. Да тут и много, наверное. Да ты нагибаешь. У нас тиждень. Боже, ну, який... бери, бери, что ты такий экономный?
Цены она не контролирует, да. Ну, вот, вот это бери, вот, вот это. Найбільше мене вибило з колії, коли він почав розказувати, що то все дорого, того не бери. Ладно, дороже, да? Ладно, пусть будет это. Я реально подумала, що він жлоб. Я должен сказать, что сейчас он немного теряет в ее глазах. Конечно. Потому что бережливость бережливостью, но женщины не любят скупых мужчин. Да что, поесть не можешь купить или что? С какими-то претензиями? Ну, выбери что-нибудь. Все, что я беру, тебе не подобается. Мы покупаем, а все не то. Мы, получается, то молока купили, то еще чего-то всего непонятного. То не выбрать, то не это не то. Ну, как-то не то. Ну, я беру, тебе не подобается. Ну, где здесь вот еда, покажи мне. І оце його обличчя якесь таке, щоб ніби що я йому щось, чи я нав'язую, чи я його вже так задовбала, що просто вже немає сил йому терпіти мене. Ти сам не знаєш, що ти хочеш. Я тобі кажу, ти придумай, що ти хочеш їсти. Та ти не береш нічого. Де здесь борщ? От покажи мені. От де здесь борщ? Де ти хочеш в м'ясі побачити борщ? От там борщ. Вони повинні були перед виходом в магазин составити список. А ще краще меню. Це її зона відповідальності. Да, но она не знает, что ест Руслан. Вот тогда он должен сказать, слушай, ты знаешь, интересно, я полностью доверился тебе, ты не проявила никакого усилия, чтобы узнать, что я люблю. И я что, все время теперь буду есть то, что ты считаешь, я должен есть? Спасибо. Взял себе котлет, да. Тишься. В порыве ярости там, или злости я взял эти котлеты, я их особо и не хотел. Так у нас по деньгам что, хватает, не хватает? Немного, а может конфеты откинем? Может, давай мы твою колбасу нафиг выкинем? Потратили денег прилично мы, получается, на продукты 2000. Если еще какой-то отдых, подарок или вещь купить, то, получается, оно уже может и не хватить, например. Я не люблю скупых чоловіків. Ну як можно на собі аж так економити? Себе трошки якось любити треба? Із закупів повернулись не в гуморі. Втім, засмучена і роздратована Ольга все ж взялась виконувати свій статутний обов'язок – готувати вечерю. Довго там що? Їсть хочеться. Ні, ну хочеться гарячої їди, розумієш? Я люблю гарячу їду. Суп. Я завжди спрашиваю, довго ще? Я люблю цукерки, можна? Я люблю діаманти, я золото люблю, більше іншого не хочу носити. Взуття на підборах гарне люблю. А подарки такие маленькие, как резиночки, там, крабы, это не подходит для тебя? А вот сейчас важный момент был, и он правильный вопрос задал. Скажи, а для тебя подарок важен только, если он ценен? Или в подарке важно, что оно идет от сердца? Это очень важное уточнение, здесь важен ее ответ. Так, значит, да? Она человек с большими, там, запросами. Ну, это не особо мне нравится. Я повинна мати бажання. А щоб я мала бажання, мені треба, щоб ти відкрив мені те бажання. Бо до цих пір в мене його не було. Тобто ти хочеш сказати, що ти вмієш готувати, але не любиш? Поки що це я роблю, бо треба. Це сьогодні. Таке поведення мене не встраює для моїх отношень. Чого зразу кидатися в побут? Хоч трошки зроби для мене щось хороше, щоб я захотіла того побуту. Можна мене задобрити, я буду готувати. Чесно сказати, був в шокі. Там, ну как задобрить? Задобрить, чтобы приготовить, задобрить, чтобы покормить. И так 10 лет человек вообще за доброты с ума сойдет. В данном случае я полностью понимаю состояние Руслана. У него ощущение, что ему нужно танцевать для того, чтобы его накормили. Ну как так? Это естественная потребность человека, независимо от знака зодиака. И муж не должен быть голодным. Перші дні, перші місяці, то має бути казка. А потім уже може бути такі на ці всі справи. Знаєш, яка в нас казка получилася? Зустрілись вони, одружились, і от і сказки кінець. Ж хоч що-то готове. Терпи. Взаєморозуміння порушено. Можливо, несподівана гостя зможе примирити пару. Алло, хазяєва! Сюрприз! Привіт! Давай будемо обніматися. Здравствуйте. Давай я заберу. Мама, ну як мама? Мама привезла кугутчика печеного. Мама яблучок домашніх привезла. Що там? Як у вас? Дим коромислав? Поспорили немного.
А по поводу чего це, власне, уже сварка пішла? Олі ж там хотілося сказку зробити, щоб все було хорошо, романтично. А Руслан каже, ні, бутовуха, це щось таке, щоб ти не думала, що це казка, це тяжкий, тяжка праця. Ну він правду каже. Ну то це потім. Та вона після весілля була така в захваті, що доця, доця, який же ж він, Руслан, все, подумай, не ферчи до нього. А добре, що не впала йому в ноги. Коротше говоря, ти хочеш сім'ї. Да. Ти созрів. Да, та ти давно созрів. Да, як ти був жена, як ти був женатий, то це. Я був в браке 11 лет. І от у нас була така проблема, ну реально була. От точно так же, як Оля. Вот как говорит, там, о, побуд, все, уперлась, это меня заставят убирать, это я как рабыня, как служанка, вот я такое слышал. Ты це того виродишь десь? Она стала так говорить, вот это все меня достало на кухне. Но она тоже десь працювала, чи тільки? Конечно, работали мы вместе, у нас общий бизнес был, и все. Ну, як уже бизнес свій мали, то я ж не думаю, що ви там... Ми прогорали, ви що? Оля так само, вона як пішла вчитися, в 15 років пішла з дому, вона жила на стипендію. І вона бачила, що то таке, що грошей немає, не вистачає, і... Було таке даже, що от приїхала додому, а я не знаю, з чим її відправити. І знаю, що їй треба вчитися. І от для неї вийшло, що матеріальне цього забезпечення це має бути не на останньому плані. Та поэтому вона относиться ну, потребительськи так. Так, да? Ну, виходить, що... що так. Оліни сльози – це, взагалі-то, сльози обіди. Олю і мама и Руслан показывают как практичную, меркантильную, расчетливую женщину. Она только использует мужчин, для нее деньги самое важное. И мне кажется, что слезы могут быть связаны с этим. Я же не хочу кого-то виноватым сделать. Но если так, то оно так. Если, например, у меня прекратятся деньги, бизнес остановится, не бросит ли меня Оля. Но вот здесь у Руслана точно проявились его комплексы. Он боится быть недостаточно состоятельным для своей избранницы. Признание страха – это шаг к победе над ним. Мне потребны хоромы? Нет. А що, я щось неправильно зрозуміла? Ні, ну ви мене тут виставляєте, як якусь, я не знаю. Я думала, що це ти хочеш уже зразу хоромів, та й того почала розказувати. Їжте, мамо, їжте. Їжте. Ну, мама, виходить, заступалась за мене, і Оля, ну, розплакалась, виходить, що не було її підтримки, я так розумію. Він дуже реально дивиться на життя, і це дуже прекрасна пара би була. Я, наприклад, як на мене, я б дуже хотіла, щоб вони продовжили відносини й далі. Руслан, може, і зрозумів дружину краще. Але поступатись раціональним підходом до грошей не планує. А от для Ольги це все більше стає проблемою. Наступного ранку молодята вирішили розвіятись. Тим паче й нагода була. По гості з'їхалися численні друзі. Друзів Ольга та Руслан вирішили зустріти оригінально. Запоминаем, зеленых девочки. Если будет сильно страшно, тут есть туалетная бумага. Им девчатам, мне кажется, сподобалось. Их то завело. Я готова была там розридатись. Я готова была втекти после первого влучения в меня той злосною кулею. Я нечаянно попал ей в голову. Ну, я увидел в лоб. Олі не понравилось играть в пінбол. Хотілося, щоб Руслан підбіг, побачивши, що я вже вся синя, вся в фарбі. Хотілося б, щоб він підбіг і сказав, все, мою дружину більше не стріляйте. Ну, того не сталося. Тепер я на чоловіка зла. Мені здається, що він мене не чує. Він мене не чує. От мені здається, що чоловік повинен по моєму вигляду зрозуміти, що мені не подобається. От заблуждені. Одно може хвахаре, дівчонки, вас дві на мене одну, ні? Часто зустрічаємо ілюзія. Он должен по моєму виду догадатися. Нет, он не телепат. Не должен і не сможе. Я чекаю з його сторони першого кроку.
А він, мабуть, чекає з моєї сторони першого кроку. Йому ж точно так же, як і тобі, страшно зробити якийсь поступок, розумієш? Но це должен хтось зробити із вас. Я бы вот хотела, чтобы она захотела делать для Руслана что-либо. 32 года жила по одному и тому же сценарию. Я и для меня. А сейчас вот попробуй, у тебя всего 7 дней. Попробуй пожить для кого-то. А когда у тебя мужчина будет видеть, что ты для него, тогда сделай для тебя мужчину, понимаешь? Ну, это только нужно тебе этого хотеть. Попробуй захоти. Попробуй. Ідеальна пара готова розлучитись через власну непоступливість. Чи врятують ситуацію експерти? Є у вас якісь пожелання по відношенню друг до другу? Я не побачила з його боку, що я дійсно його цікавлю, що я його цікавлю як жінка. Руслан, що хоче жінка? Чого їй треба? Дівчатки взагалі люди складні. Їх зрозуміти практично нереально. Слухай, я тобі підказку дам важливу. Спроси мене, що для тебе важливо? Оля, що для тебе важливо? Саме основне – це знати, що я тобі потрібна. Уточніть, яким образом? Да, яким образом? Я маю це чути. Ну, тільки словами, виходить? Ну, для початку. Як я? Ну, я тебе буду кожне утро говорити. Ти мені потрібна, ти мені потрібна. Ти відработав все і пішов додому. Ну, так правильно? Ну, а на що все якось так? Ви все пропускаєте через ум, через інтелект, через вопроси практичності і надобності, і раціональності. Ну, правильно, так я і делаю. Ну, я вважаю, що це правильно. Не завжди. Рядом з вами львиця. Львиця требує того, щоб її превозносили. Ви повинні совершати такі поступки, щоб вона чувствувала себе центром. Чтобы она чувствовала себя нужной, необходимой, чтобы она сияла рядом с вами. Астрономия, астрология для меня вообще это... Он рассказывал там очень умные слова, там объяснял, там многого я особо не понял. Оль, скажите, пожалуйста, а что вы сделали, чтобы помочь Руслану понять вас? Насправді, мабуть, ничего. Почему? Чего ты боишься? Что самое плохое может произойти? Если вдруг ты откроешься, то что будет? Ну, можливо, він відмовить, можливо, він може посміятись. То есть страх мешает вам выстроить отношения с человеком, которому есть интерес? Да. Нам нужна ваша помощь. Я хочу, чтобы вы помогли показать Руслану, как дать женщине возможность почувствовать, что она важна, что она нравится. Сейчас вы побудете Русланом. Так? Руслан будет вами. Руслан, чтобы вы не забыли, кто вы сейчас, вы Оля. Вот мы вам так шарфик, чтобы не запутали, да? Спасибо. Так, Оля, вы... Руслан, покажите ему, пожалуйста, как бы вам хотелось, чтобы он вел. Ну, если взять ситуацию, когда я на кухне... Олечка, что в тебе тут все выходит? Тебе, может, потребна допомога мне? Я надеюсь, правда, что Олечка не с таким лицом будет сидеть, а? У меня не привыкшу ко мне, как к девушке обращаться. Руслан, что вы поняли? Что хочет женщина, чтобы сделал мужчина? Внимание уделил, то есть прикоснулся, обнял, да, так, еще. И сказал хорошее слово. Как еще? Сидит и тримаючись за руки. Я так тоже никогда не делал. Придайте. Ну, я, в принципі, я зрозумів. Так, хорошо. Що ще? Ти сьогодні зранку нічого не їла. Тобі не хочеться поїсти? От це останнє для мужчин дуже тяжело. Та це ж турбота, це ж всього турбота, ну як? Для нас турбота легче взяти і притащити кусок м'яса домой. Кинути гроші і сказати, що от я тобі купив на кіло картошки, тепер зроби мені з нього пюре. Так, нам легче. І ми раді близького чоловіка учимося новому навику. Но нам тяжело. Чтобы она понимала, что для вас важно, теперь вы покажете, какое поведение от своей женщины вам бы хотелось. Допустим, такая ситуация, там, я смотрю футбол, да, там Оля приходит и говорит, там, что-нибудь принести, покушать тебе, Руслан, там, не пиво, там, или там, семечки, или что-то такое, ну, внимание, то есть. Вы хотите одного и того же, и вы получите то, что вы хотите, если дадите это другому, потому что вы оба благодарны. Есть вопросы ко мне?
Оль? Зараз нема. Я понял, что ей нравится от меня. И когда ее гладят, не забывать хвалить ее. И не указывать на минусы, а указывать только на плюсы. Фатальна знахідка. Біблія секса. О! Це його настільна книжка? Як невинна деталь може раз і назавжди зруйнувати сімейне щастя? Мені цікаво, откуди це все? Оль, така, яка ти зараз. Як ти вважаєш, ти готова зараз бути жінкою? Я не готова на 100%, бо я того не вмію, але я хочу спробувати. Просто что сейчас видят мужчины? Амбициозную, закрытую. Я люблю бриллианты, золото, машину. Но любой мужчина, когда мы ему предъявляем вот и загибаем пальцы, они в первую очередь думают, что от меня хотят только деньги, что она стерва и у нее потребительское отношение. И вот это все, что вы говорите, все есть. А у меня вообще ощущение, что тебя обидел кто-то очень сильный. Давно? В детстве? Ні, в цих відносинах. От в тих. В перших. То був, чому, то був мій перший чоловік. Ти себе йому віддала, подарила. Ну, я думала так, що чоловік хоче бачити біля себе жінку, яка буде, ну, хай там не на 100% ублажати його у всьому, але принаймні не перечити, а якось бути турботливою, бути такою берегинею. І що він? В відповідь на твою таку повну самовіддачу? Він мені сказав, що я безхарактерна, що я тряпка. Безхарактерна тряпка? Я ж то вирішила, що це має бути щось ідеальне. Я відкрилась, я віддалась. А сталося так, як сталося. Всі послідуючі стосунки я не пускала в серце. Угу. А Оля, яка от пускає к себе в серце, вона яка? Вона, мабуть, слабка дуже. Хотілося б розчинитись в чоловікові. Розтворитися в мужчині. Так. Але щоб я бачила його віддачу, щоб я бачила, що він мене не виштовхне. Розтворятися без остатка запрещено. Всегда ти должна оставляти щось для себе. І в першу чергу. Без тебе не буде вас. Без тебе не буде нічого другого. Руслан не має ніякого відношення к тому, что с тобой произошло тогда. Никакого. И тут приходит Оля, и в нем видит своего обидчика. Как будто Руслан может компенсировать то, что он тебе тот не додал. Так. Ну что, освободишь из тюрьмы настоящую Олю? Я цієї ночі я жалилась над Русланом. Я йому дозволила спати в тому ліжку, що сплю я, і проснулась в якомусь такому, в якомусь стані, такому я не зрозуміла, так він мій чи він не мій. І так ногою лише так лап-лап-лап. Ага, є коло мене, ага, значить мій. І стало спокійніше. Цього ранку Руслана ніби підмінили. Мы поцеловались. Ну, мне понравилось. Там мы как бы в этот момент уже даже где-то сблизились. Я ему подякувала, він мені компліменти. Ну, все дуже правильно і дуже гарно, і дуже мило почалось. Він мені починає подобатись все більше і більше. Вона попила кофе, тобто поки я пішов в ванну, прийшов, уже завтрак був готов. Яєшня. Так, як треба, як раз, як я люблю. Без желтков. И как мало женщине нужно для счастья. Просто проявление любви в виде кофе, завтрака в постель. Это так приятно. Русланового натхнення вистачило не лише на сніданок. Ну, было скучно, чтобы не сидеть, не тосковать дома, не просиживать жопу. То есть погода на улице, снег. Ну, чем еще заниматься? Можно поехать покататься на лыжах. Я предложил, Оля согласилась. Куда идти? Я не знаю. Мене на дитячу горку. Мене однозначно на дитячу горку. А ні, пойдемо на нормальну горочку. Ніколи я не катався на горних лижах, виходить. До сьогоднішнього дня ні разу. Боже, як страшно! Та не страшно.
Первый раз я волновался, боялся, что сломаю руку или ногу, там, или ушиб будет чего-то. То есть я переживал, реально переживал, то есть это страшно. О-хо-хо-хо! Вот это жир! Оно несет, ты вот так вот, вот так вот, вот, там где-то назад тебя оттащило. Ну, нормально. Вот это, а это упирайся. Та вступай ти! Так було гарно з його боку. Так було правильно і так було по-справжньому, по-чоловічому. Ну це жесть. Ти видела, як я? А, зато як гарно це було! Стати перший раз на лижі і так їздити, йому пам'ятник треба вже сьогодні. О, є! Та де, а? Але молодець. Як йому подобається, теж похвала. Як важна для нього ця підтримка. Тобі подобається чи ні? Так. Точно? Так. Те, що ми зараз побачили, дуже важливо. Потому что Руслан взял инициативу на себя, нашел занятие для них обоих, заботился о ней, похвалил ее, поддержал ее и добился того, что она счастлива. И он счастлив. Боже, каталась просто хорошо. Я старалась, я знала, что ты на меня дивишься. Вообще Оля начала как-то вести себя намного спокойнее, открытий. То есть я почувствовал, есть ну, большое изменение. Хороший, я тебе дякую, что в тебе виникла такая идея съездить на лыжи, покататься. Мне приятно было смотреть на тебя, как ты это делаешь первый, как тебе хорошо выходит. Обратили внимание? Она его берет за руку, когда хочет его поблагодарить. Она ему делает комплименты. Она делает тоже шаги навстречу. Да. Если мы что-то хотим получить, нам нужно тоже это дать. А я тебя поблагодарить хочу за то, что ты согласилась со мной поехать покататься на лыжах. Ну и? Ну ты мав це зробити перший раз, я тебе мала підтримати. Ну правильно, правильно. Тук-тук. Є хто вдома? Гості! Добрий день! Ну що, як ви? Нормально. Супер. Але в мене для вас сьогодні дещо є. І це ключі від ваших будинків. Це означає, що сьогодні ви поїдете по домівках один одного, щоб побачити, як ви жили до того, як зустрілися. Готові? Так. Да. Цікаво? Звісно. Оля, це тобі. Ключі від квартири Руслана. Руслан, а це тобі? Ключі від Оленої квартири. Спасибо. Ну що, готові? Цікавих вам знахідок. Сьогодні на пару чекає подорож по оселям одне одного. Руслан вирушить до Рівного, а Ольга – до зйомної квартири свого чоловіка у спальному районі столиці. Пішов я. Ух ты! Трехкомнатная. Да круто. Очень даже ничего. Так. Всего мало. И он тут спит. Ой, может, краще ему до меня, а не мне до него. Шмоточки, шмоточки. Не секонд-хенд, конечно, далеко не секонд-хенд. Ага, о, часы очень хорошие. Хорошие, дорогие часы. Это по-любому часы-подарок. Вот сколько я разбираюсь, это вещи дорогие. Да, обувь тоже дорогая, то есть качественное все дорогое. Он мне сейчас оценщика напомнил. Ходил и все оценивал, переводил в материальную составляющую. Комплексы наружу. Боже, я ему зараз все поломаю. Тут має бути нормальна шафа. Більше нема на що дивитися. А це точно його кімната? Таке я мала в гуртожитку. Але я була студенткою. Я побачила, як 34-річний чоловік живе як студент. Можливо, в
багато чому собі відказуючи, і поки що мені не озвучена причина, чого він то робить. Да, живет неплохо, лучше, чем я. Богаче. Считаю, что если девушка там хорошо одевается, она, ну, она должна была хорошо зарабатывать. Если она привыкла к подаркам, то стабильно содержать ее, не знаю, справлюсь ли я или нет. О, что это у нас так хорошо пахнет? Кто это у нас так хорошо выглядит? Привет. Хорошо выглядит. Как дорога? Дорога нормальна. Я для тебе навчилась готувати борщ, щоб ти собі розумів. Не знаю, що то нет аппетита у меня. Ну, откуда же? Що сталося? Ой, не спрашивай, не спрашивай. Ти з'їздив до мене додому, то кажи, що сталося. Ні, ну мені понравилась твоя квартира. Хочу спросить, ну так, я не знаю, культурно это, не культурно. Ну, питай. У тебя получается столько дорогой туалетной воды, сумок, сапог, вещей, машина. Сама купила все, без всякой помощи. Один только туалетную воду тебе подарили. Да, борони Боже, щоб я всі прикраси і всі коштовні речі купувала собі сама. Борони Боже. Нащо тоді бути жінкою? Хотів узнати о моїй квартирі, що ти скажеш? Судячи з того, що ти побачив в моїй квартирі, я думаю, ти мав би зрозуміти, що твоя квартира інша. І тобі квартира моя подобається, скажи мені? Ні. Не подобається. Тобто, я розумію, ти не хочеш відмовитися від розкоші, так? Да? Бо так, щоб ти собі розумів, в жінки то має бути. А чоловік має прагнути до того, щоб в його жінки таке було. Ні, ну може, я і хочу, щоб у тебе було, і да і желаю такого. Ну, а якщо я не потягну цього всього? Я хочу сказати так: отак як я живу, на даний момент я так живу сама. Я з чоловіком жити гірше не хочу. Ти все зможеш. От що зробила неправильно. Вона зараз оказала ту підтримку, в якій він так сильно нуждається. Основне бажання. Пустити людину всередину і зробити так, щоб тій людині коло тебе було добре. Поговорили. Про наших героїв можна впевнено сказати, що вони з абсолютно різних світів. Чи зможуть вони скористатися своїм шансом та створити міцну родину? Побачимо вже за декілька хвилин. Пірог будеш, Лесь? Ну, давай. Жена готовила вчора. А, ну тоді можна і три шматки. Попробуй, вкусно. Дякую. Руслан, ну як твій настрій? Скажи, сьогодні останній день. Ну, нормальний настрій. Ну, такий не особо хороший. Чому? Був вчора на квартирі. Немного сомневаюсь тепер. Чому? Ну, кое-что увидел, що мені не понравилось. То есть, що саме? Ну, одежда там, ну, квартира розкошна, наприклад. Все очень хорошо. Намного лучше, чем у меня. Це лякає тебе? Ну, не то, що лякає, но немного есть опасения. Які? Ну, що Оля, наприклад, не захоче жити зі мною. Откажеться. Слухай, ти знаєш, мені дуже хотілося зараз підійняти тобі настрій. Але я знаю, що тобі треба все ж таки побути собою на самоті, щоб для себе самого прийняти остаточне рішення. Тому я зараз лишу тебе ненадовго. Дуже скоро ми побачимось. Привіт! Привіт! Можна до тебе? Ти дуже гарна сьогодні. Зовні ти підготувалась. Але що в тебе зараз коїться усередині? Зараз мої мрії стикаються з реальністю і відбувається така війна всередині мене. Чому? Мабуть, я занадто багато хотіла, і я того не отримала, чого я хотіла, і це мене... І це мене лякає. Але ж так хочеться бути щасливою, так? Да? І виходить, що на щастя треба наважитись? Для щастя потрібно прикласти надзвичайні зусилля. В першу чергу над собою. Оля, я бажаю тобі зараз зазирнути до себе всередину. Та побачити свої реальні бажання. Чого ти хочеш від життя, чого ти хочеш від стосунків. І вже після цього приймати рішення. Дякую.
Вони були нерозлучними упродовж 7 днів. Тепер їм потрібно побути на самоті, аби прийняти виважене фінальне рішення. У мене, якщо чесно, зараз дуже важкі руки. Це я, мабуть, так переживаю. Страх в тому, що я не почула від нього якоїсь його налаштування на результат. Я в собі зараз не впевнена, чи я зможу. З такою людиною, чи я то зможу. Я не готов ще сказати точно, що я хочу. До вчорашнього розговору я знав точно, що я скажу. Після розговору, виходить, я розстрілявся повністю. Но я сумніваюся в своєму відповіді. Шановні експерти, Оля та Руслан спочатку сподобались один одному, та вони провели дуже романтичний тиждень. Але останній день був наповнений сумнівами. Як ви думаєте, чи є в них шанси бути разом? Та які взагалі ваші прогнози на їх пару? Шанси, звісно, є. Но тут вопрос. Оля, вона лев. Лев – це особо царственная. Увидела ли вона в Руслані достойного мужчину? От, казалось би, Оля і Руслан – ідеальна пара. Но друг в друге они столкнулись со своими собственными страхами. Есть люди, которые буквально прикладывают колоссальный талант, чтобы увидеть что-то плохое, и не видят тонну хорошего. Вот я надеюсь, что наши герои не будут из категории людей, которые прикладывают усилия, чтобы найти минус, а будут людьми, которые увидят плюс. Ну що ж, я сподіваюся, що вони сьогодні приймуть таке рішення, яке зробить їх щасливими. Давайте їх запросимо. Здравствуйте. Доброго дня. Здравствуйте. Можна мріяти про казки. Можна мріяти про щастя і про те, щоб життя перетворилося на казку. Але врешті-решт усі ми знаходимося у реальному житті. За правилами нашого проєкту зараз ви повинні озвучити своє остаточне рішення. Я не хочу, щоб ви квапилися. Я хочу, щоб це рішення було виважене. Посипайте, посипайте, щоб добро було. Де здесь борщ? Ось там борщ. Прийшла на цей проєкт за казковими відносинами. Як би це не звучало наївно. За цей тиждень, що я провела з тобою, ти мені їх подарував. Але мені того мало. Через те я цю каблучку хочу залишити собі в надії, що казка продовжиться. Тобто твоя відповідь так? Так. Руслан, а якою буде твоя відповідь? Угу. Ти ж таку длинну річ надо толкати. Ні, не надо. Іскренню. Ну, значит, так я скажу. Сначала мне все понравилось. Потом нет. Потом опять все понравилось. Потом опять нет. До этого момента было 50 на 50. Искренне отвечу я. Ну, я отвечу да. Целовать. Так. Телеканал «1 плюс 1» та компанія «Ідріска Тур» дарує вам романтичну подорож до Малаги, Іспанія. Спасибо большое. До Малаги, Іспанія. Очень позитивные ребята. И подкупает то, что они
достаточно трезво смотрит на предстоящие им испытания. Руслан, ему явно нравится Оля. Этими отношениями он дорожит, но ему стоит учиться их удерживать. И если она прочувствовала этот кайф, это наслаждение, быть любимой, быть влюбленной, она захочет это продлить. Мы все, наверное, хотим что-то из детских сказок, такого эфемерного и сказочного. Но часто из-за желания добиться этого эфемерного и сказочного мы не видим реального принца рядом с нами. Я доволен тем, как он закончился, этот проект. Ну, нормально, хорошо, он же закончился позитивно. Ну, правильно, Оль, тебе же нравится, как он закончился? Так. И мне нравится, как он закончился. Минув місяць після одруження Руслана та Олі. Сьогодні мені дуже цікаво дізнатися, як у них справи. Привіт, рада вас бачити. Привіт, навзаєм. Привіт. Як ваші справи? Давно жив сам, тому я вже і забув, як це місце, там, держатися за руки, сидіти за столом, тобто, общатися з дівчиною близько. Ну і як це? Приємно. Тільки приємно? Та ж. Скажи, як це? Ну, Лиз, ну, нормально, тут хорошо отношения, да, почувствовал, что ты не один, что кто-то рядом, то есть о ком заботиться или на кого положиться, то есть. Ты что-то добула для себя, вынесла для себя с проекта? В паре потрібне спілкування. Чоловіки не вміють здогадуватись просто після того, як я подумала, що треба озвучувати. А ти використовуєш це знання у стосунках із Русланом? Обов'язково, ми з ним дуже часто спілкуємося. Ну, а плани якісь в тебе є на Руслана? Він обіцяв приїхати в Рівне. Я обіцяла натомість звозити його у Львів. Там ми вже придумаємо. Слухайте, ну ви класна пара, яка може здійснити цю казку, тому що у вас все для цього є. Ну, вам відніє.